Хрущі – одні з небагатьох комах, які поводяться так, ніби взагалі не контролюють свій політ. Вони врізаються в людей, стіни, дерева і навіть одне в одного. Думаєте, це випадковість? А ось і ні. У цього є причина, про яку майже ніхто не знає. Так що це привід додивитись відео до кінця, щоб глибше розуміти природу цієї комахи. Вони не кусають, не полюють і не атакують людей спеціально. Але чомусь багато хто все одно відчуває страх, коли цей жук починає гудіти поруч. Чи варто їх боятись? Подивимося на них під іншим кутом у моєму відео. Підпишись. Дякую за спонсорську підписочку. Скоро для рівня дослідник я опублікую новеньке відео. Долучайся і ти. Ну і полетіли дізнаватися цікавеньке. І до речі, скинь відео своїм знайомим, які також бояться хрущів або вважають їх дуже милими. Чому хрущі буквально сходять з розуму біля ліхтарів? У хрущів є проблема. Вони орієнтуються по природному світлу. Місяць для них працює як стабільна точка в небі, відносно якої комаха тримає напрямок під час польоту. Але коли замість далекого місяця з'являється яскравий ліхтар за кілька метрів, мозок хруща буквально ламається. Він намагається летіти, тримаючи однаковий кут до джерела світла, як робив би з місяцем. Але через близьку лампу починає мимоволі закручуватися по колу. Саме тому хрущ не просто летить на світло, він потрапляє у пастку власної навігації. Через це біля ліхтарів вони врізаються у скло, хаотично б'ються о стіни, падають, перевертаються на спину і через декілька секунд знову злітають прямо на лампу. Іноді це триває доти, поки комаха не виснажиться. Особливо сильно їх збиває біле холодне світло, тому сучасні LED-ліхтарі для багатьох нічних комах стали справжнім кошмаром. У природі хрущ майже ніколи не бачить настільки яскравого світла в темряві. Тому його нервова система просто не розуміє, як правильно реагувати. І наймоторошніше, для хруща цей ліхтар виглядає не як небезпека, а як правильний напрямок, через що він знову і знову повертається до нього навіть після ударів. Саме тому вночі під ліхтарями можна побачити десятки виснажених хрущів, які вже ледве рухаються. Вони витрачають залишки сил не на їжу чи пошук партнера, а на нескінченну боротьбу зі світлом, яке обмануло їхній мозок. Звідки хрущі раптом беруться і де вони ховаються всі інші місяці? Вони не з'являються поступово. Одного тижня їх майже немає, а потім раптом починається справжнє божевілля, ніби вилетіли просто з темряви. Через це в багатьох виникає відчуття, ніби хрущі приходять звідкись, здалеку або масово народжуються буквально за кілька днів. Але правда інша. Весь цей час вони вже були поруч. Просто люди їх не бачили. Життя хруща проходить під землею. Після того, як самка відкладає яйця в ґрунт, з них з'являються товсті білі личинки, схожі на дивних підземних істот. І саме в такому вигляді хрущ проводить не тижні і не місяці, а 3-4 роки. Увесь цей час він живе в темряві, повільно росте й гризе коріння рослин. Люди можуть щодня ходити по двору, косити газон, садити квіти або копати город і навіть не здогадуються, що прямо під ними вже кілька років сидять сотні майбутніх хрущів. Саме тому їхня поява здається такою раптовою. Насправді вони не прилітають масово звідкись. Вони буквально вилазять із-під землі. У холодну пору личинки можуть опускатися дуже глибоко в землю. Іноді майже на метр, щоб пережити мороз. А коли ґрунт прогрівається після весняних дощів, вони починають підніматися ближче до поверхні. Після кількох років під землею личинка перетворюється на лялечку, а потім на дорослого хруща. Але навіть тоді жук ще певний час сидить у ґрунті, ніби чекає правильного моменту. І коли вечори стають достатньо теплими, земля буквально відпускає їх одночасно. У деякі роки їх стає настільки багато, що дерева починають гудіти без зупинки. І це не просто випадковий збіг. Якщо кілька сезонів поспіль були хороші умови для личинок,
теплі зими, достатньо вологи, їжі в ґрунті. Під землею накопичується величезна кількість майбутніх жуків, а потім усе це одночасно вилітає назовні. Саме тому інколи навала хрущів виглядає майже неприродно. У минулому були роки, коли хрущі настільки масово об'їдали листя, що дерева стояли майже голі вже на початку літа. Люди бачать лише фінал життя хруща. Увесь цей гул, хаотичні польоти і травневі навали – це короткий момент після кількох років повного життя в темряві під землею. Хрущ живе мало, що це майже виглядає як помилка природи. Після появи назовні часу в нього майже не залишається. Дорослий хрущ живе лише кілька тижнів. За цей короткий період він має знайти їжу, партнера, пережити нічні польоти і не загинути від птахів, котів, людей, машин або тих самих ліхтарів, до яких його так тягне. І через це вся поведінка хруща виглядає настільки нервовою і хаотичною. Він ніби постійно кудись запізнюється. І коли дивишся на цей рій, виникає дуже дивне відчуття. Ніби вся ця маса комах розуміє, що часу залишилося критично мало. Можливо, саме тому травневі вечори з хрущами люди запам'ятовують так добре. У цьому шумі є щось тривожне і одночасно дуже живе. Ніби природа на кілька тижнів навмисно вмикає режим повного хаосу. Чому хрущі летять прямо в людей? І чому це так лякає? Майже у кожного був цей момент. Теплий вечір, ти спокійно йдеш вулицею і раптом в тебе на швидкості врізається щось важке, гуде прямо біля голови і починає хаотично чіплятися за волосся або одяг. Більшість людей у цю секунду думають, що на них напала якась суперагресивна комаха. Хоча хрущ взагалі не бачить людину як ціль. Сам хрущ у цей момент, здається, теж не до кінця розуміє, куди він летить. Його політ – це абсолютний хаос. Масивне тіло, короткий контроль у повітрі. Саме тому він може за кілька секунд врізатися в дерево, потім у стіну, потім у людину. А після цього впасти на землю і лежати нерухомо, ніби в нього закінчився заряд. Через цей дивний гул люди роками придумували про хрущів моторошні історії. У селах діти реально боялися виходити ввечері в сад, коли починався масовий літ. Бо десятки комах гуділи навколо дерев так голосно, ніби там літає щось значно більше. А тепер найцікавіше. Попри свій страшний вигляд, хрущ майже беззахисний. Він не жалить, не кусає людину, не полює і не атакує. Більшість цього жаху існує тільки через його хаотичну поведінку і сам звук польоту. І саме звук робить їх такими тривожними, бо мозок людини автоматично сприймає різке гудіння біля обличчя як небезпеку. Через це навіть дорослі люди іноді панічно відмахуються від хруща. Хоча перед ним буквально дезорієнтована комаха, яка просто намагається пролетіти крізь темряву і не розбитися об черговий ліхтар. До речі, якщо тобі заходять такі атмосферні дивні історії про тварин без нудної енциклопедії, можеш підтримати канал донатом на Монобанку, як це зробив топовий донатор Павло Цимбалюк та Олічка. Дякуньки вам велике. Саме це допомагає робити нові випуски ще глибшими і масштабнішими. І окремо величезне дякую всім, хто допомагає безпритульним тваринам та волонтерам, які ними опікуються. Адже добро починається з кожного з нас. Сподіваюсь, цікаво? Ще не втомились? Адже у мене ще для вас є один важливий пункт. Хрущі – тихі вбивці вашого саду, яких майже ніхто не бачить. Більшість людей думає, що головна проблема хрущів – це їхній вечірній літ, гул і постійні удари в вікна. Але справжня небезпека ховається не зверху, бо тут вони вже не страшні, а під землею. Найбільшу шкоду саду завдають не дорослі хрущі, а їхні личинки, які роками живуть у ґрунті і повільно знищують коріння рослин. Це відбувається майже непомітно. Дерево може виглядати просто слабким, газон – жовтіти плямами, а молоді саджанці раптом засихати без очевидної причини. Люди починають шукати грибок, проблеми з поливом або хвороби листя, навіть не здогадуючись, що під землею коріння вже кілька років хтось буквально виїдає зсередини.
Одна велика личинка хруща здатна пошкодити кореневу систему рослини настільки сильно, що вона починає повільно вмирати. А тепер уяви, що під одним невеликим шматком газону їх можуть бути десятки. Саме через це в деяких садах трава починає легко відриватися від землі цілими шматками. Коріння вже практично знищене. І це ще не все. Через ослаблене коріння рослина перестає нормально отримувати воду і поживні речовини, тому навіть хороший догляд іноді не рятує. Людина поливає, удобрює, обрізає дерево, а проблема весь цей час сидить глибоко під землею. Вони ростуть повільно, стають більшими і ненажерливішими з кожним сезоном. Саме тому іноді сад починає вмирати поступово, ніби без причини. А потім настає теплий травень. Із тієї самої землі, де кілька років сиділи ці підземні шкідники, масово вилітають дорослі хрущі. Через це старі садівники завжди ставилися до масового льоту хрущів дуже насторожено. Для них це був не просто сезон жуків, а сигнал, що під землею може сидіти нове покоління личинок, яке почне нищити дерева найближчими роками. Тепер ви зрозуміли, чому деякі рослини гинуть, у чому може бути одна із причин. Хрущі існували поруч із людьми завжди, але більшість досі не розуміє, наскільки дивною та цікавою є ця комаха. І, можливо, саме через цю коротку і хаотичну появу хрущі так сильно врізаються людям у пам'ять ще з дитинства. І тепер цікаво почитати коментарі, яка з комах викликає найбільш дивне у тебе відчуття. Не через страх, а саме через її поведінку. Підтримай канал підпискою та своєю вподобайкою для хорошого бусту алгоритмів. Дякую за перегляд та вашу цікавість до моїх випусків. Бережіть себе, нашу прекрасну батьківщину та природу. Не забувайте донатити ЗСУ для збереження життів наших героїв і для скорішої перемоги. Слава Україні!